все решта ми... Ми взагалі побутової політики далеко, бо ми займаємося сьогодні в нас, економікою, так що нам добігає. Олексій Петрович, ви є співвласник автографу, так? І Максим Анатолійович, ви є технічний директор, так я розумію? Ну, менеджер проєкту. Менеджер проєкту, тобто заступник із будівництва, скажімо так, так? Ну, можна так. Ну, от розкажіть, які у вас плани, коли взагалі ви збираєтесь його вже, як ви запустили? У нас, ми збираємося запустити його вже вчора, але у нас там, так сказати, поки що не там не всякі дозволи, це ж то дерева, то там то дозвіл на будівництво, то, то там всякі там проєктантам. Ну, коротше, все роботи. Я думаю, що на даному, ну я не знаю, хорошо, може. На тому, ну, в цьому місяці, наверное, в цьому місяці плануємо якби почати вже підготовлення якби роботи, в принципі, потихоньку почали, да, там забор поставити, якісь там нюанси з деревами. Ми сторонники того, щоб все якби йшло законно, отримали дозвіл, да, там на видалення зелених насаджень, там все це буде, да, вони говорять. Тобто, ну, плануємо в цьому місяці почати, якщо все піде по плану, як у нас звичайно, як ми предполагаємо. Такие проекты у нас длятся, но само строительство там коробки это там 3-4 месяца, а до завершения там отделочных работ это полгода, 7 месяцев, ну вот в рамках 7-8 месяцев. Вот, это до конца года мы можем отримати уже монету? Ну раньше мы думаем, что осенью там. Ну осень, ну, да, если будет... такая пора строительства, не совсем хорошая, да, поэтому... Будівельники, ну они, может там есть один из тысячи, які роблять в срок, а то обично всегда трохи запаздують. Ти ж не знаєш, не перший рік. Тому це... Я із Павлом мав. Якщо не опоздають, то в вересні, як не опоздають, то жовтні, як опоздають, то в ноябрі. Він мені казав, що зараз розмова є дві пропозиції від двох мереж, від Фори і. Воно зараз розглядається, так? Так, розглядається дві пропозиції. Поки що. Поки що, да. Ну, ви так сказати, ми хто з них там переважує, ми зараз не знаємо, бо зараз така, бачите, ситуація дуже непроста з тим бізнесом. Ну, людей грошей немає. Да. Ну, у вас тут, ну, скрізь однак процент, тільки ж у нас там є. Ну, ви ж вже ж не в одному районі побудували, це ж Козільці ваші, так? Козільці. У Городні ви будували? У Городні, в Щорсі, у Корюковки. І Корюковки, ти бачиш? Так, у Корюковки. В Острі. Тобто Чернігівська область, ви добре так, так? Ми Чернігівська область, ми по всім районам, в Чернігівській області у нас такі були плани, що... Кожним районним центром. Ну, ви знаєте, що люди дуже чекають на відкриття цього магазину. Саме в мені, от іменно в мені, я саме з Бахмача родом, тут ціни на продукти харчові. Ми в Бахмачі дуже різниця. Колись їх пробували, щось нас там не дуже привітно зустріли. Чи в Бахмачі дві фори, а тебе? Ну то не наші, то ми так сказати. Ми не привітно встрілили, да. Хто? Влада? Я не знаю, хто там. Ми тоді туди заходили. Це давно вже було, ми щось там у нас. Ми по мірі можливості стараємося якби відкривати ці магазини, тобто приміру, якби куча, тим більше у всіх ваших сусідів. Ну, кроме там Сосница, есть такие магазины. То есть, если будут благоприятные как бы условия там политические в стране, как бы экономические в стране, то будем идти к этому. Отлично. Так, и такие питания. Скажите, будь ласка, мы тут все собрались, я вам дуже дякую за то, что вы приехали. Міська рада ставить вам якісь перешкоди? Ні, поки в нас. Міський голова, архітектура, хтось є? Нас, поки не було у нас питання до нас. Ні, ні, поки у нас таких претензій не було, тому що ми вже тільки розпочинаємо роботу, так що я думаю, що поки немає яких, надіємося, що навпаки будуть нас підтримувати. Ви знаєте, відкриття, до речі, відкриття магазину АТБ, це було одне з моїх предвиборних. Ну. Я привозив сюди головного менеджера з магазину АТБ з Києва, сюди приїжджала дівчина. Сюди регіонально міняється дуже часто, поэтому... Приїжджали із сільпо, багато хто приїжджав, але всі в один голос кажуть, нема 15 тисяч населення, не цікаво. Ну, так, це дуже складно прогнозувати відбиток, тому що у таких компаній, як АТБ і Фора, у них може раз в місяць, може раз в півгода меняться политика открытия. То есть они могут сегодня говорить, что они открываются там 20-тысячники, завтра они скажут, извините, у нас руководство поменяло свое мнение, и мы открываемся только в 50-тысячниках. И
Мы на это, к сожалению, повлияли. Ну, мы как-то там співпрацюємо з ними. Ну, в принципі, ми думаємо, що все буде добре, звісно, ну. Мы же тоже не хотим вложить деньги, да, чтобы она там стояла. Потому что нам знаю, что міська влада тільки повинна такому ділу, як оце ми цим займаємося, тільки так сказати, допомагати, тому що ми ж все-таки, ну я там не знаю насчет сну, ну я як-не-як, а в цьому магазині буде працювати, ну, чоловік 35, а може 50. Так воно ж є числення. Числення, числення, а в людей буде ж якась зарплата. А люди ж хочуть їсти і пити, і зарплату хочуть. Чим більше магазин, тим прозоріше видатки. Ну, це вже, так, само собою, так. Ну, і звичайно, що зараз вже бачите, скільки всякого там сурогата, що таке в таких магазинах. Цього менше набагато, або зовсім, а тому що є сертифікати, і все можна перевірити. Ну, звичайно, їх теж можуть надурити. Ну, оптовики я маю, ну, таке теж буває, але все-таки в таких магазинах не набагато краще, ніж там, звісно, на вокзалах, там, на базарах, де, так сказати, контроля нема. Контроля нема, а раз контроля нема, то все може бути. Ну, ви знаєте, ми зі свого боку всячески, все, що ми можемо зробити, ми для вас. Ну, хорошо, будемо, я думаю, що ми будемо з вами співпрацювати, так що ми надіємося, що це саме, що у нас не буде ніяких разногласий. Да. Ми з предыдущим головою. Ми заспівалися. Да, ну, це ви давно було, ми як-то такою було, наверное, затишники було, да. Ми практично сюди, от вона сидів там, хто-то. Так що, колишній голова не поняв. Ні, ми в смысле, що з вами нічого не знаємо. Ми знаємо, що з тим відбувалося, а з вами перший раз, тому що, ну, якраз цей період ми там. Ви знаєте, ну вже давно цей магазин просив. У нас ми маємо, так сказати, таку дійсність, що прецедент, що не хотіли, щоб зайшов магазин. Ну, не люди, а окремі люди, так м'яко говоря. Так що таке буває. На жаль. Лише тільки дякую. Дякую за те, що ви часу завітали. Приємно було познайомитися. Я тут буваю рідко, а Максим Анатолійович, він тут буде бувати часто, так ви ще побачите. Тому що він у нас же керує будівництвом.